буремними часами, тривога за наслідки життя наших громадян і далі посилюється. Тому дуже важливо, щоб ми дійсно всі разом, і журналісти, і політики, і громада, відчули відповідальність за майбутнє України і чітко, злагоджено, дисципліновано діяли надалі. Тому що ті події, які були, зокрема, цієї ночі, про які тільки що говорив Петро Кобелко із побиттям журналістки Тетяни Черновіл, і ті, які можуть бути на Буковинському рівні, те, що може бути далі, насторожує. Дійсно, влада жодним чином не бажає дивитися реально на ту проблему, яка є в державі, адже впродовж 22 років незалежності жодних системних змін в державі не зроблено. Далі система влади діє на експлуатацію людей, на відмивання коштів, на те, щоб в кінці кінців олігархи, які мають зараз значні статки, далі збагачувалися, розрив між людьми середнього і низького достатку все більше і більше розривався, і люди протестують, починаючи із 21 листопада, коли тільки почалися ці протестні акції в зв'язку із тим, що вектор зовнішньополітичної України змінився із проєвропейського на промосковський. Люди з тривогою і з протестом почали виходити на майдани. Ці всі акції і на чернівецькому рівні, і на всеукраїнському рівні були за участю всіх небайдужих громадян, зокрема і свободівців Чернівецької обласної організації «Свобода». Хочу сказати, що саме з початку цих акцій, вже із 21-22 числа, люди почали виїжджати до Києва. 24-го вже на тому марші європейському, який був від пам'ятника Шевченка до Європейської площі, і більш ніж 100-тисячному вічі брало участь достатньо багато буковинців, зокрема і десятки свободівців. Хочу сказати, що далі, впродовж перебування на Європейській площі, коли була безстрокова акція протесту, було спочатку два майдани на Європейській площі і на Майдані, потім в зв'язку із відомими подіями все перейшло на Майдан Незалежності, і Євромайдан саме продовжив існування і дію свою протестну на Євромайдані. Там також перебували буковинці, перебували свободівці, наші прихильники. Сам особисто 4 поїздки до Києва міг відчути, побачити, яким чином розвивалися революційні події, як мінявся сам Майдан, сама відповідальність людей перед подіями, які були в Києві і в Чернівцях. Люди набиралися духу того на Майдані, поверталися в Чернівці, в райони і далі продовжували пояснювати тим, хто ще не зорієнтувався, потребу підняття виходу із байдужого стану для того, щоб все-таки громадянське суспільство почало зароджуватися, зокрема, і в Чернівецькій області, і по всій Україні. Як би то не було складно говорити, поки великі маси народу не захочуть своїми руками змінити ситуацію в державі, на жаль, цей складний стан держави не зміниться. Систему влади має міняти і політики, і громада, і всі люди, які проживають у цій державі. Тому в зв'язку із цими подіями на даний момент і опозиція, і громадський сектор Майдану, і загалом люди побачили, що потрібно переходити до більш широкого громадського спротиву, до створення громадянської ініціативи громадянського руху, як 22 числа на Майдані Незалежності було заявлено про створення громадської об'єднання Майдан. Зараз, зокрема, і в ці дні, і на Чернівецькому рівні також обговорюється формат участі у цьому об'єднанні і як воно буде продовжувати свою дію на території Чернівецької області. Дійсно, максимально дойти до кожного українця, те, про що говорили Всеукраїнське об'єднання «Свобода» впродовж свого існування від початку незалежності, так треба і діяти. Очищення, люстрація, відповідно, кожен, хто перед українською державою завинив, повинен відійти в кращому випадку в бік,
А якщо він завинив в кримінальному напрямку, він повинен перебувати в місцях позбавлення волі. Відповідним чином мають діяти і правоохоронні органи. Якщо ми хочемо мати європейські цінності, якщо ми хочемо мати справді потужну велику державу, має бути верховенство закону. Має бути від президента до найнижчого чиновника відповідальність за свої дії, а народ має мати потребу і можливість перевіряти це все. Якби в 2004, в 5-му, 6-му роках народ не був просто спостерігачем за подіями, звичайно, тих наслідків після помаранчевої революції і приходу Януковича до влади, в принципі, не могло би бути. Тому зараз дуже важливо, щоб народ і українська нація відчули відповідальність за всі події в Україні і включилися в масовий захист своїх інтересів і своїх цінностей. Тим більше, що влада в даний момент руками тих же бандитських угрупувань може дуже сильно дестабілізувати ситуацію в державі і дійсно робити все для того, щоб ввести надзвичайний стан і керувати цією державою на свій розсуд. Цього жодним чином не можна допустити. Крім цього, хочу зазначити, що для того, щоб ми мали можливість відправляти людей до Києва, вже із початку грудня разом із представниками інших політичних сил ми на центральній площі в Чернівцях ставили скриньки для збору коштів і вже офіційно мали можливість відправляти людей до Києва. Для того, щоб цей процес був прозорий, ми з самого початку заявили, що найближчим часом ми оприлюднимо всі наші результати по збору коштів, відправці людей і перебування людей в Києві. В розданому матеріалі я вам подав всі ті ту інформацію стосовно збору коштів. Дійсно, ми впродовж цих днів 5 раз відкривали скриньки, ми визначили, що ті кошти, їхню кількість, скільки люди нам здавали, і в процесі цього відправляли людей до Києва. Таким чином я хочу озвучити для буковинців, для всіх, хто цікавиться цим, що починаючи 6 грудня ми почали збір коштів і 7 грудня була розпечатана перша скринька, зібрано 3242 гривні. Відповідно, розпочалася відправка людей до Києва. З 9 грудня розпочали випускати революційний спецвипуск газети «Свобода Буковини». Через кілька хвилин я дам слово Володимиру Звенигородському, керівнику нашої прес-служби, який курував цей напрямок. Він розкаже про сам випуск. Другу скриньку для збору коштів було розпочатано 11 грудня, зібрано 5701 гривень 70 копійок та 30 євро. Відкриття скриньок 14 грудня дало результат, зібрано 7255 гривень 50 копійок. 18 грудня було відкрите скриньку, зібрано 19710 гривень 25 копійок. Відкриття скриньок вчора, 24 грудня, зібрано 7991 гривня, 50 копійок та 5 євро. Загалом, впродовж цього часу, зібрано 43899 гривень, 75 копійок та 35 євро. Саме для повної прозорості ми кожну нашу розпечатку і процес підрахунку коштів фіксували на відеокамеру. Хлопці це мали можливість підготувати, це зараз є в вільному доступі в інтернеті. Ви маєте можливість, маєте посилання на ці відеофайли. До Києва за зібрані в скриньках кошти відправлено 196 людей, тих, які ми відправили за цей час. Крім того, 70 людей до 6 грудня відправлено за партійний кошт. На відправку людей з Києва затрачено 6400 гривень. На випуск листівок та 4 спецвипусків газет затрачено 7400 гривень. На випуск спільних штабом національного спротиву листівок та інформаційних бюлетнів затрачено 1500 гривень. Кошти витрачені на пальне на виїзд авторейдів по районах області, їх було 11, витрачено 3000 гривень. На співорганізацію заходів на центральній площі витрачено 700 гривень. Таким чином, на даний момент із зібраних коштів залишилося 9329 гривень та 35 євро. Те, що ми маємо можливість зараз діяти.
Що стосується випуску революційного спецвипуску газети «Свобода Буковини», я надаю слово Володимиру Звенгородському, він розкаже про нього. Будь ласка, Володимир. Так, ми почали випускати з 9 грудня ось такі от спецвипуски. Ну, це навіть не є газети, а такі от листівки, скажімо так, революційні. З одного боку, була листівка, яка розповсюджувалася на Майдані Незалежності в Києві. Додаток до партійної свободівської газети, тут переважно новини загальноукраїнські, які відбувалися на Майдані, але, звичайно, з партійною окраскою. Ну, відповідно, на звороті вже сторінка чи додаток до газети «Свобода Буковини» нашої обласної партійної організації. Тут, відповідно, розміщуються новини чернівецькі, та, ну, також, відповідно, з точки зору Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Всього ми змогли випустити 4 номери цих газет. Вони розповсюджувалися як з наших наметів, так і в інформаційних рейдах, які ми здійснювали по області. Ну і крім того, що я хочу сказати, також спільно прес-служби трьох опозиційних партій «Свободи», «Батьківщини» і «Удару» працювали над випуском інформаційного бюлетеню штабу національного спротиву. Наразі вийшло 2 номери в світ. Зокрема, матеріали готували прес-служба «Удару», прес-служба «Батьківщини». Я займався версткою і теж частково долучався до підготовки матеріалів. Хочу ще зазначити, що крім поданого звіту про відправку людей і збір коштів, хоч в районах області також люди відправляли до Києва. І можу з честю сказати, що із Кіцманського району було відправлено близько 200 людей до Києва за Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». З Вижницького району близько 100 людей до Києва, з Глибоцького 30 людей виїхали до Києва за підтримкою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Також виїжджали люди з Новодністровська і з інших районів. Таким чином, зараз, на даний момент, в Києві, в Палаці Жовтневий, оскільки ми із 3 грудня, з того часу, коли нам зайнято було приміщення Палацу Жовтневий, перебували там із Свободівською сотнею. І до теперішнього часу там перебувають свободівці, прихильники і командир Свободівської сотні Іван Попадюк зараз разом із нашими депутатами і прихильниками перебуває в Києві. Основну частину прес-конференції я завершу. Прошу запитання. Будь ласка. Пане Віталію, «Свобода», як в мене буде 2 запитання. Добре. «Свобода», як та радикальна партія, ви знаєте, що вхід, вступ до Євросоюзу передбачає віддання певних повноважень над державним органом. Як та радикальна партія, як «Свобода» оцінює цю ситуацію? Ну і друге питання стосується події сьогоднішньої ночі, стосовно, пан Петро вже казав, стосовно побиття журналістки Тетяни Чорновіл. Чи будуть прийматися якісь міри, ну, в центральному штабі, так, про стосовно цього, і які плани на майбутнє, як сьогодні навіть бачити, буде так? Стосовно першого питання, так, ми є націоналістична партія, яка відстоює інтереси української нації, і для нас найважливіше саме повновладний розвиток українців в своїй державі. Звичайно, ми добре розуміємо, що впродовж останнього часу і 22 років незалежності, і 70 з лишнім років перебування України у Радянській імперії, дуже важко українській нації розвиватися в зв'язку із цим шаленим тиском Кремля і російського імперського бачення. Тому для того, щоб більш вільніше розвивалася Україна як держава, українська нація як повновладна нація, важливо від сфери впливу Кремля від'єднатися. Звичайно, ми добре усвідомлюємо, що будь-які союзи передбачають відповідні повноваження, які передаються цим структурам. Але ми постійно зазначали і в програмі захисту українців говорили, що місце України відначально в Європі. І ми постійно наголошували про потребу єднання націй, європейських націй в одну сім'ю і відчували єдність разом із Європою.
говорили про Балто-Чорноморську вісь і інші можливі надоб'єднання в Європі. Звичайно, ми за те, щоб українська нація розвивалася, але бачимо більш ефективно зараз розвиток її разом з Європейським Союзом. Чи не суперечить ідеологічним інтересам саме передача повноважень над національним? Все враховується з точки зору тих повноважень, які будуть передаватися при повноті влади опозиції і Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми відповідальні за політику і за міждержавну в тому числі, і добре розуміємо, що можна було би передавати при інтеграції в Євросоюз, а що ні. Поки що це асоціативне членство, воно передбачає, що Європа буде приглядатися до України, Україна буде орієнтуватися на європейські цінності і буде процес зближення. Він не є загрозливим з точки зору втрати будь-яких можливості розвитку української нації. Що стосується побиття журналіста Тетяни Чорновіл цієї ночі, це тривожний симптом. Це означає те, що влада жодним чином не хоче йти на будь-які компроміси із народом, не хоче переходити на відповідальне ведення переговорів, а хоче знову заганяти ситуацію в глухий кут. Ми на засіданні штабу будемо, звичайно, розглядати цю ситуацію з місцевими реаліями, враховуючи їх. В даний момент я не можу коментувати те, що буде розглянуто на засіданні штабу, але, звичайно, нам треба буде врахувати ці всі речі і більш відповідально орієнтувати і правоохоронні органи, і Службу безпеки для захисту і журналістів, і пересічних громадян в зв'язку із революційними подіями в Україні. Дякую. Дякую. Будь ласка. Прошу, Ігор. Скажіть, будь ласка, як почуваєте обласна партійна організація? Скажімо, вже рік закінчується, чи вдалося вам збільшити кількість членів партії за цей час і чи ви поставите при собою таку мету? Тобто «Свобода» в Чернівецькій області, яка вона зараз? Хочу зазначити, що впродовж 2013 року різні події пережила обласна організація. У зв'язку із цими подіями, звичайно, люди звертаються про потребу вступу в організацію і хочуть брати разом з нами відповідальність за розвиток свободи і впливу свободи на Буковині. Так, і в деяких районах, зокрема у Хотинському, Глибоцькому, Кіцманському, Вижницькому, суттєво збільшилося членство. Ми маємо можливість впливу на перебіг подій і в районних центрах, зокрема у Вижниці, в Кіцмані, в Глибоцькому районі. Так само хочу зазначити, що саме в місті Чернівці також появилося дуже багато людей амбітних, які готові розбудовувати і організацію, і йти на виборчий процес. Зараз в процесі революційних подій вони якнайяскравіше проявили себе. Ми бачимо, на кого можна орієнтуватися, і ми з гідністю входимо в 2014 рік, збільшуючи кількість людей і прихильників, які діють разом з нами. Для нас дуже важливо, щоб ми мали можливість дивитися людям щиро в очі, відчуваючи, що ми робимо спільну справу для посилення впливу української нації в суспільстві. Найгучнішою подією 2012 року партії «Свобода» в Буковині стала ситуація з, скажімо так, поведінка Назара Жовка, від партії. Сьогодні ви як оцінюєте це, чи ви пане Борухон, є конфлікт, немає яка ситуація сьогодні? Хочу зазначити, що прямого людського конфлікту із Назаром Гуруком ні в мене, ні в партійців не було. Це було його бачення життя в Україні, політичного, зокрема. Він висловив свою точку зору на шпальтах інтернет-видань і на друкованих ЗМІ. Він мав можливість повністю оцінити ситуацію, спілкуватися із керівництвом партії, зокрема, і зі мною неодноразово. Це його крок, який ми врахували, жодним чином не перешкоджаючи йому і не
даючи якісь коментарі стосовно його майбутнього. Він досвідчений політик і буде мати можливість продовжувати свою громадську, а можливо, політичну діяльність в той спосіб, який він рахує подальшому. Людських конфліктів ніяких не було. Це його вибір. Я би не хотів сказати, що це якийсь негативний вплив на розвиток організації було. Жодної людини в зв'язку із виходом Назара Горука з партії не вийшло. Далі свободівці продовжують свою роботу і розбудову організації. Є багато позитивних кроків від тих людей, які раніше були близько коло Назара Горука. Зараз вони продовжують роботу, ефективно розвиваючи свободу. Дякую. Питання, будь ласка, Ігор. Чи не здається вам, що вже так в засобах масової інформації мусують про те, що пік протестний прийшов і зараз іде такий занепад? І як на вашу думку, зараз потрібно підтримати тих людей, які симпатизують Майдану, симпатизують повністю, для того, щоб вони все ж таки виходили на вулиці, на Майдану? Яку діяльність треба робити, що потрібно робити? Може по квартирах ходити, може які заходи проводити? Ну тому що, наприклад, згадайте в пік мітинги, наприклад, в Чернівцях, де було до 7 тисяч людей збиралося, і останній мітинг, де зібрав ледь-ледь, десь 1,5 тисячі, може й менше. Я хочу зазначити, що революційна ситуація в державі загострюється. Криза політична не вичерпана. Люди, на жаль, після подій останніх днів стривожені і не знають, яким чином виходити з ситуації. Дуже важливо не дати їм можливість зачинити себе у квартирі чи в будинку, а дати потребу їм вийти один до одного і спілкуватися, і вирішувати це, зокрема на вулиці, з тиском на чиновницькі кабінети, з тим, щоб влада відчула, що вона не може взяти контроль над громадою і далі продовжувати керувати. Дійсно, протестний потенціал нікуди не зник. Люди переварюють то в собі і хочуть далі доброго життя в Україні. Адже всіх до глибокого коріння достала ситуація в державі. Жодним чином немає забезпечення соціального людей. Люди втрачають здоров'я і не можуть його ніяким чином забезпечити. За 22 роки незалежності України не створена структура ефективного забезпечення людей в цьому напрямку. Так само і інші напрямки не закриті. Нам, як і політикам, безперечно, треба йти глибоко до людей, в кожну хату, до кожного українця. Цим впродовж останнього часу старалася займатися і свободівська організація в Чернівцях. Ці рейди по області зараз будуть продовжуватися. Ми будемо намагатися, крім виїздів самих партійців районів, допомагати їм в цьому. І, спілкуючись з людей, все-таки пропонувати їм вихід із становища. І дійсно, це організація, громадська організація «Майдан», ініціатива, яка запропонована в Києві, вона дасть можливість чіткого виходу людей із ситуації такої, як зараз склалося. Я впевнений, що люди, українці, мудрий народ, і він готовий буде до протестних заходів, адже цей режим нікуди з України не дівся. Він далі продовжує свій тиск на людей, продовжується застосування фізичної сили проти протестуючих. Далі люди перебувають у застінках. Те, що президент підписав закон про те, що учасники протестних акцій впродовж революційних подій не будуть притягнуті до відповідальності, це ще не означає, що це так і здійсниться. Всякі тиски є, і це продовжується. Звичайно, треба йти до людей, і це найперше, що буде робити і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і штаб національного спротиву, і в подальшому громадська організація Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Дякую.
Дякую. Ви дуже добре говорили про загальноукраїнський рівень і про роль свободи там роботи. Але київська влада не могла б триматися, якщо б вона не мала на місцях підтримки. Що ви зробили конкретно на місцях, щоб отих регіоналів, які голосували за те, і дуже, щоб дітей посадили в тюрму зараз, щоб Папієва, Гайнічеру, Галиця та інших показати людям справжнє їхнє звірине обличчя і руки в крові разом з партією регіонів? Чи ви пікетували десь хоч одного дому у них? Про вас говорять, бачите, про всіх членів штабу говорять, неважливо, їхні провладні сайти, а про вас говорять, що ви хороший чоловік. Це ви зумисно це роблять, чи помилку тут зробили? І свобода так себе тут толерантно дуже повела, що ніби роль свободи тут відіграє інша партія. На них кримінальні справи зараз заведені, а у вас благодать, у вас все толерантно, правильно і гарно на території Чернівецької області. Хіба така свобода повинна бути в Чернівецькій області? Стосовно свободи і стосовно того, що ви казали, якраз найближчий випуск газети інформаційного бюлетня буде направлений на інформацію про тих, хто подав заяву на студентів, і інформацію про їхні статки і те, які вони мають напрямки діяльності стосовно тиску на них. Ці інформації газеті ми вже дали 2 тижні тому. Що стосується... Яка дія інформації дали журналісти? Вони вже це все зробили і роблять так. Яка дія свободи, щоб вони цього не робили? Хочу зазначити, що стосовно цього ми розглядали можливість організації тиску на вказаних осіб і думаю, що найближчим часом це реалізуємо на практиці. Ви не скажете тепер, який це буде метод роботи? Це таємний поки що план? В даний момент, поки ми не реалізували те, що буде показано, я не можу його озвучити по факту. Але він буде? Так, ми плануємо це, найближчим часом здійснимо. Більше часу скільки? Місяць-два? Ні, це кілька днів, до нового року буде, і в процесі новорічних свят також багато що побачити найближчим. Вони кожен конкретно відчує дію свободи? Ну, всіх, може не відчує впродовж наступних кількох днів, але дехто з них обов'язково відчує. І ви це побачите найближчим часом. Ну, тоді я продовжу запитання. Я знаю про те, що у вас є нормальні, правильні стосунки, добрі з церквою Київського патріархату, православної церкви. Чи не могли би ви конкретно поговорити з священниками чи з митрополитом, щоб він у цей час відлучив від причастя, якщо вже не анафеми, тих 23 членів тушок, які писали донос до прокурора на студентів, то є такий хід у церкві, що можна відлучити. Бо ті люди, які підписали, вони ходять на сесії з вишитими сорочками. Вони розказують про те, що вони великі патріоти. Досі ніхто не знав про те у лентівцях, що сороками могла донос написати на дітей. Вони говорять, що вона патріотка і любить Україну, її сусіди. Ви їх не проінформували про це, ні сусідів, ні лентівців?
Я вже тільки що сказав, що, що стосується Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ви найближчим часом будете мати можливість це побачити. Що стосується духовного напрямку і спілкування із представниками Київського патріархату, так, я особисто ходжу до церкви Київського патріархату, до Параскевської, маю можливість спілкуватися із священниками Київського патріархату. Я їм скажу цю точку зору, як вони будуть вирішувати, це вже їхня можливість. Я готовий це їм сказати.